Доброе утро. Доброе утро. Вопрос сразу. Что хорошего сегодня для Полтавы решили сделать? Ну, по-перше, поспілкуватись з велоспільнотою, яка в даний момент організовується захід велосипедом на роботу, закриття сезону їзди на велосипеді на роботу, тому ми поспілкуємося, які заходи можна включити на наступний сезон. Можна відбувати цілий комплекс заходів з велотуризму, з велоспорту. Чином. Ну и зараз подивиться, кто як добирається, чим из наших керівництва на работу. Понятно. Спасибо большое. Дякую.